Всім привіт! Мене звати Денис Блощинський, я співзасновник Фундації соціальних інновацій з країни Україна. У мене до вас є дуже прикольна новина. Рівно рік тому ми запустили всеукраїнський освітній флешмоб «Частина ЗНО». І цього року хочемо повторити цю неймовірну подію. Це всеукраїнський освітній флешмоб, який підтримав понад 500 000 людей абсолютно різних професій, з абсолютно різних галузей, в тому числі і Лілія Гриневич, який пост якої набрав абсолютно неймовірну кількість перепостів, шерів і лайків. Я знаю, що цього року велика кількість дітей, чиновників Кабінету міністрів, заступників міністрів і міністрів йде до школи для того, щоб здати своє ЗНО в цьому році. І я впевнений, що ви хочете підтримати своїх дітей. Можливо, навіть Володимир Борисович Гройсман зможе долучитися до флешмобу цього року. Долучитися дуже просто. Ви можете розмістити своє відео або розмістити ілюстрацію і підписати хештег «Частина ЗНО», чого я і бажаю всім дітям України.